Кирилу 9 років. Він вчиться у 3 класі і не має проблеми з мовленням. Проте раніше хлопець кілька років взагалі не розмовляв. Допомогли заняття з логопедом. Ми там, говорити вчились. А ми, коли я вмів вже розмовляти, ми там, всяких животних ізучали, всяких там предмети ізучали. Мати хлопчика каже, почали бити на сполох, коли сину було 2 роки. Лікарі ж не називали чіткого діагнозу, все пояснювали затримкою розвитку дитини. Щоб Кирил заговорив, довелося 5 років ходити до спеціалістів. Почали проходити спеціальне навчання, дефектологічне, логопедичне. Попали к психіатру хорошому. Вона нам почала курс препаратів там полугодовий і, в принципі, я так розумію, що совместне дійство і занять, і препаратів допомогло. Так що к 4 годам ребенок вже заговорив так, що хоча б почали розуміти інші. А от 7-річна донька Оксани – дитина з аутизмом. Аби вона соціалізувалася та нормально говорила, з нею потрібно займатися щоденно. Заняття ава-терапевт, логопед, дефектолог, психолог. Тобто це в нас, Насті практично немає взагалі вихідних. Ми проходимо і томатістерапію, і мікрополяризацію, і басейни, і конний спорт. Настільки, що ми можемо, на флай-йогу, і спорт у неї, і танці. В общем, большой комплекс всех мероприятий, которые способствуют, я думаю, ее развитию. Невпевненість у собі, невміння читати та писати. Вади мовлення викликають чимало проблем. Обращаются, как правило, родители с тем, что ребенок не говорит. С тем, что бывает ситуация намного глубже. Бывает, что ребенок не понимает обращенную речь, не понимает поведение, не регулируется речью. Также есть такие моменты, когда у ребенка, например, общее недоразвитие речи. Или это просто надо поправить звукопроизношение ребенку, с такими проблемами обращается. Есть ситуация, когда у ребенка возникает заикание. Експерти запевняють, проблеми з вадами мовлення можна вирішити. Варто лише не затягувати, а вчасно звертатись до спеціалістів. Олександра Фільди, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».